Ну, штурмові війська ЗСУ, які зіграли ключову роль у Курській операції, зараз потребують стабільного фінансування для успішного виконання бойових завдань. Підтримати хлопців тепер можна через всеукраїнську платформу «Друзі ДШВ». Тут збирають гроші на різні потреби, на покращення умов життя і служби бійців, медичне забезпечення та необхідне спорядження, QR-код та посилання, яке ви зараз бачите на своїх екранах. На цій платформі можна надіслати фінансову подяку десантно-штурмовим військам, як загалом, так і окремим бригадам, ну а ще оформити підписку на автоматичні щомісячні донати, за них отримати приємні подарунки, віртуальні бейджі, наліпки та чашки. Суму, яка щомісячно підтримуватиме наших воїнів від 100 до 5 тисяч гривень, обирайте самостійно. До платформи «Друзі ДШВ» вже долучилися відомі артисти, музиканти та телеведучі, які теж допомагають українським десантникам. Долучилися до цього проєкту і ми, і долучений до нього Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла». Тарас, вітаємо. Ми зараз в одному човні, тому що і ми просимо наших глядачів підтримати десантно-штурмові війська. Поясни, будь ласка, ти з своєї точки зору важливість цього проєкту і важливість саме системних щомісячних донатів. Можна я скажу просто і досить радикально. Не буде український народ підтримувати свою армію, буде стояти в лавах армії чужинців і окупантів. І ніхто не буде питати, хочеш, не хочеш, прийдуть, заберуть і відправлять на м'ясний штурм. Тому нам конче потрібно, нам необхідно, життєво необхідно, щоб жовто-синій прапор був над нашими головами і був над нашою армією. Як би там не було, які б важкі часи не було, скільки б різних запитань не виникало, українську армію потрібно підтримувати. Оце найважливіший фактор нашого майбутнього. Поки українська армія стоїть, поки українська армія атакує, обороняється, доти є Україна. От і все. А все інше – це вже таке вторинне. Тому працювати, заробляти, кожен на своєму місці, той, хто зараз не на фронті, мусить робити максимум для того, щоб зробити так, щоб ті, хто на фронті, а, виконали бойове завдання, б, повернулися додому живими і неушкодженими, і найважливіше, повернулися додому з перемогою. Угу. А як думаєте, наскільки в цілому досі зберігається, чи, можливо, вже звично для українців культура донатити? Так? Тому що і ми в нашому ефірі в марафоні, і наші колеги також намагаються підтримувати різні підрозділи, і глядачі ж насправді це роблять. А ось така підписка, ну, умовно, це ж як? Підписка на Netflix чи на інші музичні ресурси. Але ти бачиш, ну, можна навіть отримувати тут і задоволення, споглядаючи на ті відео, які ми бачили, як українські сили оборони нищать ворога на нашій території. То як ви бачите це з вашої точки зору? Правдовою, але те, що я бачу, що є два мотиви у людей донатити. Це перший такий реактивний і найпотужніший – це страх, коли страшно, і ти розумієш, що оці хлопці і дівчата в формі, вони можуть захистити, і тобі зараз важливіше дати кошти для них, для того, щоб не втратити все. От. А другий, той, який зараз дійсно вже розвинувся по відношенню 2014 роком, коли антитіла почали займатися волонтерством, коли відбулася анексія Криму, і сепаратисти, контрольовані Росією, розв'язали війну на Донбасі. Так от, от така сумлінна культура донату, коли тобі не страшно, але ти чітко, ґрунтовно усвідомлюєш, що потрібно підтримувати Збройні Сили, так чи інакше, і сьогодні, і завтра, коли є якісь у них результати, коли немає, коли вони атакують, коли вони відступають, коли є втрати, коли є оточення, і таке, і багато-багато, але ти системно мусиш донатити, незважаючи ні на що. От така культура, починаючи з 2014 року, вона дійсно зросла, і дуже багато людей сумлінних, свідомих українців почали донатити системно, поставили це в регулярну таку форму. І це відчутно, що змінилася ця культура. Не те, що вона з'явилася, але вона посилилася, культура донату, під час широкомасштабного вторгнення. Але очевидно, що потік коштів на потреби Збройних Сил, він залежить
абсолютно від інформаційної повістки, від тої ситуації, яка відбувається на фронті, і таке інше, і таке інше. Зрештою, що я хочу головне сказати? Насправді, донатити – це дуже важливо. Донатити – це проявляти свою громадянську позицію. От. Але, зрештою, держава – це є той основний фундамент, який має забезпечувати Збройні Сили. Тому ще також важливо, друзі, платити податки. Платити податки і не замінювати свої донати з платою податків. Ну, от да. Я ще хочу на це акцентувати увагу. І ми якраз, Тарасе, з вами говоримо в ефірі, щоб підтримати всеукраїнську платформу підтримки десантно-штурмових військ Збройних сил України. Кожен може знайти її в інтернеті і розібратися, як же приєднатися до підтримки десантно-штурмових військ. Ви можете підтримувати в цілому десантників, можете обрати окрему бригаду, можете робити разовий внесок, а можете оформити щомісячну підписку. І от для таких людей передбачені Міністерством оборони і десантно-штурмовими військами приємні подарунки. Тараса, я хотіла запитати про вашу поїздку до Америки. 3 тижні десь ви вели таку інформаційно-культурну, навіть не боротьбу, а займалися еволюційно-культурним поступом. Культура проти війни. Пропагандою займалися. Да, пропагандою, будемо говорити так. Пропагандою проти російської інформаційної машини, яка, на жаль, працює і в демократичних країнах, працює через соціальні мережі, працює через різні маргінальні рухи і просуває свою повістку, спрямовану на зменшення підтримки і допомоги Україні. І тут я вас про що хочу запитати. Є правило в ефективному менеджменті, перед тим, як хочеш, щоб зрозуміли тебе, зрозумій сам. Були там люди, які дивували вас своїми питаннями, тобто ви зрозуміли, що це 100% російська пропаганда в них говорить, але ви добирали спокійні аргументи. І які це питання, які вас дивували, саме про культуру були, які ви блискавично відбили? Я просто хочу, щоб ви інструменти нашим глядачам дали. Ну, дивіться, найкращий інструмент – це особисті історії. Найкращий. Тому що він найбільш емпативно впливає на людину, він торкається від серця до серця. І саме тому, коли ми їдемо за кордон, ми розповідаємо нашу особисту історію, невигадану історію, і підкріплюємо її документальними кадрами, знятими нами особисто, коли ми брали участь у бойових діях, у оборонних і наступальних операціях разом з нашим 130-м батальйоном. Тому особисті історії працюють. Це на відміну від сухих інформаційних якихось сводок, там, да, це працює трошки по-інакшому. Хочу ще зауважити, що ми не лише контрпропагандну роботу робили, ми збирали кошти на потреби Сил оборони, ми привезли майже 250 тисяч доларів, на них буде закуплене обладнання, яке буде працювати на деокупацію Криму. Стосовно запитань, чи були якісь запитання, які дивували, ну, мене важко здивувати, але були запитання, які, в принципі, наводили мене на роздуми, чому вони саме це питають. Я класично привожу приклад про культуру, коли ми були в Британії з проєктом Culture vs. War, і зайшли в один з храмів, це темпл, який побудований тисячоліття вже цьому храму, він зруйнований був під час Другої світової війни бомбардуваннями гітлерівської авіації. І, власне, настоятель цього храму – жінка, яка дуже підтримує Україну. У них навіть ціла кімната в храмі, яка присвячена Україні, висить жовто-синій прапор, вони збирають донати. Вони дуже багато зробили для українців в тому регіоні. І от, власне, ця настоятелька, як людина висококультурна і дуже освічена, вона щиро підійшла і запитує, як може народ з такою культурою, з Достоєвським, з Толстим, чинити отаку війну, розв'язати таку широкомасштабну війну в Європі, це неможливо. Вони щиро не можуть зрозуміти і щиро натягують патерн поведінки росіян на свій нормальний європейський британський манер. А він не сходиться, і в них просто дисонанс в голові, і ти мусиш пояснювати, що, до прикладу, якщо ви хочете дізнатися, що ж таке справжня російська культура, то не читайте просто те, що написав, до прикладу, Толстой, а почитайте його справжню біографію, ким він був. Які він чинив жахіття по відношенню до своїх близьких, рідних, які він чинив злочини по міркам сучасного кримінального кодексу, це конкретні злочини, які мають конкретні статті. І що там було в голові в людини? Які він щоденники вів, що про нього розповідають ті, хто сучасники, які жили з ним. Оце є джерело справжньої російської культури. А ще одне цікаве було вже в Америці, коли це стосується саме релігії. Ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, що
щодо бану, щодо заборони Російської православної церкви в Україні. І щоб ви розуміли, для американської аудиторії це потрібно пояснювати, тому що це не в силу впливу російської пропаганди, це в силу впливу певних релігійних традицій в Америці. Вони приймають дехто, на жаль, багато, сприймають бан Російської православної церкви в Україні як заборона вільного віросповідання, заборона прояву там своєї релігійної думки якоїсь певної. Чому? А тому що в них ніколи, зауважу, ніколи в історії держави Сполучених Штатів не було такого, що певна релігійна організація виступає проти засадин самої держави, проти стейт. Ніколи не було, не маючи цього прикладу, вони сприймають бан православної церкви, як, наприклад, би Америка заборонила, до прикладу, протестантів. Так? Так? Ви правильно кажете, вони сприймають Росію через себе, через свою призму, а тут треба через дивитися себе. Так само геть і британці на інший народ. Сприймають. І це є проблема. Це є проблема. Звичайно, що не антитілам її вирішувати одноосібно, ми краплинка в морі. Там, та, але і антитілам, потрібно, зокрема. І тут абсолютно дякуємо вам за вашу. Але потрібно проводити системні інформаційні кампанії з цього приводу. Дякуємо, Тарасе. Тому що це все працює на виборців американських. Тарасе, хай це буде антидотом, так, для вироблення антитіл від російської пропаганди в наших партнерів. Дякуємо вам. Тарас Тополя, фронтмен. Дякую, тримайте. Слава Україні. Гурту «Антитіла», героям слава, був наживо. І говорили, зокрема, також про проєкт «Друзі ДШВ». Долучайтеся.